Не підтягуємося, виходимо потихеньку на Хрещатик! Хрещатик! У нас заявлений марш протесту, який дозволяє нам бути на проїжджій частині. Хто боїться, той стоїть, хто не боїться, той боїться. Я хочу, блядь, революцію хочу. Да что вы? А что надо? Надо провоцировать. На что провоцировать? Да ты выходишь, что тебе крутит, блядь, 3 года. На наши гроши. Народу, що можемо постояти самі за себе, друзі, чи ці панчуки.